Привіт! Ми продовжуємо серію роликів по MySQL. І сьогодні я покажу дві дуже небезпечні команди, за допомогою яких можна видаляти дані з таблиць. Однак при роботі з ними одна необережність може призвести до втрати важливої інформації. Тому, щоб не налажати в самий відповідальний момент, обов'язково додивись відео до кінця і видаляй дані правильно. Розбирати ці команди ми будемо на нашій таблиці з користувачами. Давайте подивимось, що там вже є. І як бачимо, у нас є 5 користувачів. Наприклад, ми хочемо видалити користувача з ID 4. Для цього пишемо delete from, це стандартний синтаксис. Далі вказуємо назву таблиці. І після where нам необхідно вказати параметр, щоб визначити саме потрібного користувача. І ми вказуємо ID повинен дорівнювати 4. Запускаємо. І як бачимо, користувач зник. Тобто команда спрацювала вірно. Зараз в секції where ми вказали досить легкий параметр, по якому ми маємо видалити користувача. Проте вони можуть бути досить складні. При роботі з командою delete ми також можемо вказувати join, щоб визначати, яких видалити користувачів по параметрам із сусідніх таблиць. Проте це не тема сьогоднішнього відео. Також команда delete дозволяє нам видалити всіх користувачів з таблиці. Для цього пишемо delete from users та запускаємо команду. Оскільки я зараз працюю з редактора, то мені висвітилось попередження, що при запуску цієї команди можлива втрата всіх даних. І я натискаю ОК. Зауважте, якщо ви запускаєте її з бекенда, наприклад, з PHP, з Python, з Node.js чи інших мов програмування, цього попередження у вас не буде і дані ви втратите відразу. Тому будьте обережні. Ну а ми продовжуємо. І друга та ще більш небезпечна команда, яку я хочу розібрати сьогодні, це truncate_table, після якої ми також вказуємо назву таблиці. Ця команда дуже схожа на попередню, вона також видаляє всі дані з таблиці, проте у них є дуже серйозні відмінності. Отже, у нас є дві команди – delete та truncate. Команда delete може видаляти конкретні рядки за умовою where або всі, якщо умова відсутня. Тобто ми можемо свого роду робити фільтрацію, щоб визначити, кого саме видалити. В команді truncate завжди видаляються всі рядки таблиці, жодні умови не підтримуються. Наступне – це швидкість. Delete працює повільніше при великих таблицях, бо видаляє по одному рядку та веде журнал транзакцій. У випадку з truncate все видаляється практично миттєво. Вона фактично скидає таблицю і видаляє всі дані без логування кожного рядка. Наступний пункт – це відкат. У delete можна відкотити зміни у межах транзакції. А в truncate такої можливості немає, принаймні в більшості субт. Наступна відмінність – це автоінкремент. У випадку з delete він залишається і продовжує збільшуватись. У випадку з truncate лічильник обнуляється, тобто те поле, яке має автоінкремент, буде знову починатись з самого початку. Наступна і не менш важлива відмінність – це тригери. Коли ми працюємо з командою delete, тригери викликаються, звісно, якщо ми їх створювали. У випадку з truncate – ні, такого немає. І останнє, з якою б командою ви не працювали, завжди перед серйозними змінами, перед серйозним видаленням робіть бекап бази даних. У випадку з delete вас це може спасти. У випадку з truncate – навряд чи. Проте у вас все рівно будуть якісь шанси. І ще, дуже часто замість ось такого прямого видалення даних спочатку використовується м'яке видалення, проте про нього детальніше я розкажу в нашому телеграм-каналі. Тож, якщо вам цікава ця тема, обов'язково заходьте, підписуйтесь, ну а я опублікую цей пост вже найближчим часом. Тож, друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте ваш цінний лайк та підпишіться на канал. Ну а якщо у вас залишились запитання, з радістю відповім на них у коментарях. До зустрічі у наступних відео.